що нарешті президент Володимир Зеленський виконав свою головну обіцянку. Українські солдати просто перестали стріляти. Він втік в ліси. Решетилівка, понімаєш? Це просто центр лісів України. Там, якщо на карту подивитись, там взагалі лісів нема. Де він ховається, поясніть мені, будь ласка. А в МВС? Такі люті спецпризначенці, що їх не те, що до заручників, їх навіть до терористів бояться підпускати. В тебе на очах БТР зі спецназом закидує гранатами порожню маршрутку, а? Навіть і не думай про це, терористе! Дивись, паскудо, що ми зараз зробимо з цією маршруткою. Не відвертайся, дивись, скотино. Капець тепер твоїй маршрутці. Але все ж таки за заклик до толерантності президенту варто подякувати. Та ладно. Ну да, після такого заклику, може, навіть у кварталі 95 його рідному пісеньку «Горіла хата палала» по шабунінській хаті не будуть співати. А серйозно. Авторське сатиричне шоу Богдана Дудкевича і Наталки Соколенко. Щопонеділка о 19:10 на Українському радіо. Та щовівторка – відеоверсія на YouTube.